Так, виходжу в ефір. Площа Народна, місто Ужгород, перед обласною адміністрацією. Тільки що закінчилась сесія обласної ради. Ми приїхали, мали ще десь півгодини часу. На сесію нас не запустили категорично жодної людини, щоб ми мали можливість висловити позицію, пояснити обласним депутатам, які представляють в тому числі і наші інтереси, то, що ми хочемо зробити. Даю братові, він не має, повторюю ще раз, свого аккаунта, буде користуватися моїм, декілька слів. Ще останнє, ми хочемо повідомити вас, усіх українців, ми не будемо палити шини в один місяць біля своєї адміністрації. Ми приїхали в Ужгород, 20 чоловік, тих, які вчора зробили те, що ви бачили. Починали 20, закінчилося 50-60 чоловік, я їх не рахував. Сьогодні ми приїхали 20 чоловік сюди. Ми тут стоїмо, будемо стояти там 2-3 години, будемо по ходу приймати рішення, як будемо діяти далі. Але все залежить від того, наскільки суспільство, крім того, що підтримує нас у Фейсбуці добрими, привітними, класними словами, готово підніматися. Закарпаття – це не Тячівський район, це свідомі, хороші громадяни, ми не хочемо розкачувати ситуації, ми не хочемо військових переворотів, ми хочемо змусити президента піти у відставку. Даю слово брату. Нема чого додати, все було сказано, чекаємо людей. Дякую. Приходьте. Добре, хто чує, закарпатці, кому недалеко, підходьте сюди. І, щоб було легше це все зробити, кому далеко до адміністрації, перед якою знаходимося ми, підходьте до своїх адміністрацій. У Дніпропетровській області, в Одеській, де хочете, приходьте. В селищних радах, ви не думайте, що це все зроблять тих 300-400 військових, які стоять перед Верховною Радою, чи це зробимо ми тут. Зробимо, якщо будемо всі разом, якщо розуміємо, що ця влада знищує, вбиває нашу країну. Все, дякую, до слідуючої зустрічі.